Гірськолижний спорт включили до програми зимових Олімпійських ігор 36-го року на Олімпіаді у Гарміш-Партенкірхені. Як і літні ігри в Берліні, зимова Олімпіада того року відбувалася під нацистським прапором. Майже 800 спортсменів з 28 країн світу демонстрували свою майстерність перед півмільйонним натовпом глядачів. За 12 років після перших ігор білі Олімпіади отримали визнання в усьому світі. In Garmisch-Partenkirchen für eröffnet. Поділу на слалом та швидкісний спуск ще не існувало. Одна дисципліна – альпійське двоборство. Єдиний комплект нагород розігрували за результатами двох спусків. За іронією долі норвежцям, родоначальникам цього виду у Гарміш-Партенкірхені, не дісталося жодної медалі. Найбільш реальним претендентом на нагороду був Біргер Рут. Золото в альпійському двоборстві дісталося німцю Францу Пфнюру. На змагання прийшли подивитися понад 70 тисяч глядачів. Численнішою аудиторією могли похвалитися лише стрибки з трампліна. Однак справжню зірку Німеччині та олімпійській історії подарували гірськолижні змагання серед жінок. Крістал Кранц – найуспішніша гірськолижниця в історії. 12-разова чемпіонка світу. У Гарміші вона додала до своєї колекції ще й золото Олімпіади 36. Найдивовижнішими змаганнями у моїй кар'єрі були, звісно, Олімпійські ігри. І справа не лише у самому виступі. Альпійське двоборство вперше включили до Олімпійської програми. Така урочиста і зворушлива атмосфера. Стати частиною цієї визначної події для мене – велика честь. Під час швидкісного спуску Кранц впала. Ця прикра невдача відкинула її на шосте місце. Лідеру першої дисципліни норвежці Лейлі Скоу Нільсен вона програвала більше 19 секунд. На неготових трасах падіння були звичним явищем. Залишалися ще дві спроби у слаломі, але майже 20-секундний гандикап лідера здавався недосяжним для Кранц. Я подумала і сказала собі, втрачати нічого. Обидві мої співвітчизниці Ліза Реш та Кете Гразегер показали другий і третій результати. Медаль вже гарантовано. Я пішла ва-банк. Пішла на межі можливостей. І виграла золото Олімпіади. Обидві спроби Кранц у слаломі були неперевершені. Вона не тільки покрила різницю, вона виграла 11 секунд. Найбільший гандикап за всю історію олімпійських змагань з гірськолижного спорту.